Ангели в білих халатах. Вони щоденно рятують людей, які на межі життя і смерті. Вони мають бути сильними та витривалими в критичних ситуаціях. А от переможцями почуваються, коли зцілюють та, стиснувши зуби, приймають поразку. Напередодні Дня медика наша Вікторія Вахрушина зазирнула за лаштунки двох обласних лікарень – дитячої та імені Мечникова. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Это отделение анестезиологии и интенсивной терапии областной детской клинической больницы. По-простому это называется реанимация. По сути, вся работа начинается с этого места. Ось так розпочинає свою зміну завідуючи відділенням фізіології та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні Сергій Єгоров. Каже, замість чашки кави майже щодня бадьорять недобрі звістки і треба реагувати якнайшвидше. До палати інтенсивної терапії потрапляють діти з усієї області – від місяця до 18 років, з різними травмами та пошкодженнями. Це палата інтенсивної терапії на три койки. Тут зараз знаходяться три тяжких пацієнта. Ви бачите, вони всі підключені до апаратів іскусної вентиляції легких. Именно такой контингент пациентов, к сожалению, находится в отделении интенсивной терапии. На початку кар'єри – педіатр, зараз – реаніматолог. Стати ангелом у білому халаті доля підказала йому ще в 10 класі. Відтоді, каже, жодного разу не пошкодував про вибір. Разом з колегами рятує життя саме тут, в операційній. К нам приходять всі врачи, хірурги, травматологи, нейрохірурги, тобто будь-які спеціалісти. І непосередньо тут проводяться всі мероприятия хірургічні, які необхідні для того, щоб спасти життя дитини. За словами лікаря, мотивують до роботи діти, яких вдалося врятувати та виходити. Та за понад 15 років роботи не змирився лише з одним. Саме складніше – втрачати пацієнтів. Втрачати пацієнтів, а потім спілкуватися з батьками. Порятунку серця присвятив своє життя завідуючи відділенням кардіології обласної лікарні імені Мечникова Дмитро Чвора. Каже, в сім'ї лікарів по-іншому і бути не могло. За 20 років встиг повернути до життя не одне серце. Мені завжди подобалося лікувати серця. Помогать нашим пациентам, видеть результаты помощи нашим пациентам. Поэтому кардиология для меня стала моей, скажем, второй основной жизнью. Робочий день кардіолога починається з обходу пацієнтів на стаціонарі. Потім численні консультації та супроводження хворих до операції. 130 на 85. А утром сегодня какое было давление? 105 на 75, да? Да. За даними МОЗ, серцево-судинні захворювання – одна з причин смертності у світі. Ба більше, з кожним роком інфаркти та інсульти молодшають. Тому кардіолог – одна з найважливіших професій, переконаний Дмитро Чвора. Послідкує, щоб наш моторчик працював без збоїв. Основний наш документ кардіологічний – це електрокардіограма. По електрокардіограмі ми оцінюємо стан серцево-судинної системи і назначаємо лікування. И контроль электрокардиограммы – это один из показателей эффективности нашего лечения и показаний к прийому тих препаратів, які ми назначаємо. Цими вихідними медики України відзначатимуть професійне свято. На Дніпропетровщині у медичній сфері працюють майже 60 тисяч фахівців – від лікарів до санітарок. Вони щоденно допомагають пацієнтам, ті у відповідь вдячні. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських та Роман Івашинов. Open News – телеканал відкритий.